Це подвір'я поруч з одним із житлових будинків на вулиці Тополиній. Мешканці об'єдналися в ОСББ ще в 2002 році. Відтоді взяли під контроль витрати на будинок та навколишню територію. Все уходить до копійки, ви все бачите, у нас повністю відкрита бухгалтерія, немає ніяких підковірних ігор, будь-який жилець в будь-який момент може задати питання. За что куплен цветок, за что куплен мешок там цемента. У нас все идет по чекам, у нас нету каких-то там непонятных купленных вещей там и всего остального. В першу чергу замінили вікна на металопластикові, відремонтували коридори та перехідні лоджії. На цьому не зупиняються та щороку ставлять нові цілі. При тому додаткових витрат жителі не мають, лише квартплата. Ми не намагаємося об'яти необ'ятне, ми берем по чуть-чуть мы потихоньку двигаемся. Мы голосуем, люди говорят, да, нам интересно вот это. В течение года мы эти все процессы реализуем. Для відпочинку місцевих жителів біля дому висадили дерева, доглядають за газоном та постійно збільшують кількість квітів на клумбах. Полем, садом, купляємо. Ну це все зроблено нашими руками. Нам ніхто ніколи ніде нічого не допоміг. Ми все, весь дом, ми участвуємо і дружно все робимо. Я віддихаю, чесне слово. Це таке життя, якщо я приходжу, наприклад, я поливаю, я з ними здороваюся завжди, я з ними розмовляю. Воздух тут навіть зовсім другий, легко дихається, навіть від трави, від цвітів. Якщо вже туди вийдеш, далі там вже самі розумієте. Вже близько 15 років жителі цього будинку сортують сміття. Оплачують лише вивіз побутових відходів, а за пластик, скло та папір, навпаки, отримують кошти. Стекло, пластик, все віддільно, все жильці наші молодці. Вже виносять, раз побросали, як положено, і все. Ті розходи, які ми тратимо на вивіз битових відходів, ми їх компенсуємо, здаваючи стеклотару, пет-бутилку і бумагу. Для дітей тут створили майданчик з гіркою та гойдалками, а підлогу покрили штучним газоном. У подвір'ї встановили навіть батут. Дорослі кажуть, діти проводять там більшість часу. Подвір'я обгородили залізним парканом, а територію навколо парковки ще й колючим дротом. До того ж є відеонагляд та пункт охорони. Місцеві кажуть, раніше справді бували грабіжники та вандали, але після цих заходів їх більше не зустрічали. Діти ходять, гуляють. Уже мама не боїться, що дитина візьме і вискочить на машину. Бачите машину? Дорога одразу. Жителі зізнаються, створення ОСББ, розробка планів та облагородження громадського простору зблизило їх. Дуже дружні люди. От Саша дзвонить в Вайвер, там хто хоче допомогти, і йдуть, допомагають. Владислав Яценко, Тарас Іванов, новини 9 каналу.